ефірі «Підсумок фактів середи» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Карантин в Україні можуть посилити 6 квітня, адже на Великодні свята очікується пік епідемії. Про це повідомляють в Офісі президента. Ймовірно, що посилення триватиме з 6 по 24 квітня. Буде обов'язковий масковий режим, а також заборонять скупчення людей. Про це сьогодні йшлося на щоденній селекторній нараді під головуванням президента Володимира Зеленського щодо боротьби з поширенням коронавірусу. А в МВС заявили, що карантин планують подовжити до 15 травня. Також сьогодні президент наголосив, що нині триває робота з підготовки до оперативного розгортання мобільних госпіталів в окремих регіонах у разі потреби. І вже до Києва прибуло 300 тисяч експрес-тестів на коронавірус, 100 тисяч ПЛР-тестів і 40 тисяч захисних окулярів. Також облаштовують місця для обсервації українців, які повертаються з-за кордону. Зеленський наголосив, що без обсервації повернення буде неможливим. Тим часом Кабмін вже затвердив жорсткіші правила боротьби з коронавірусом. На період карантину урядовці заборонили виходити з дому без маски чи респіратора. Ходити вулицею можна не більше, ніж подвоє. Заборонено відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові та прибережні зони, крім вигулу домашніх тварин однією людиною чи у разі службової необхідності. Дітей до 16 років у громадських місцях мають супроводжувати дорослі, а людей старших за 60 років взагалі просять не виходити з дому без нагальної потреби. Також заборонено збиратися на масові заходи більше, ніж 10 людей. У МОЖе повідомили, що медпрацівники, які задіяні у боротьбі з коронавірусом, отримають доплату у розмірі 3 посадових окладів вже за березень. Також сьогодні урядовці прояснили ситуацію з виплатами пенсіонерам. Зокрема, люди старші 80 років щомісяця отримуватимуть по 500 гривень доплати. За умови, що їхня пенсія не перевищує 9 тисяч гривень. І по 1000 гривень разової допомоги у квітні дадуть 10 мільйонам українців. Це люди з інвалідністю, а також пенсіонери, які отримують не більше 5 тисяч на місяць. Окрім того, усі пенсії зростуть на 11%, пообіцяв прем'єр. Індексацію розпочнуть із 1 травня. 1 травня очікуємо голосування від наших депутатів і підтримки цього положення. Стосовно виплат 500 гривень і стосовно виплат 1000 гривень, ми приймаємо і, звичайно ж, будемо підтримувати пенсіонерів у квітні місяці таким чином до початку індексації з 1 травня. В Україні вже 669 підтверджених випадків коронавірусу. Це на 120 більше, ніж минулої доби. 17 людей померло і 10 одужали. Більшість хворих або повернулися з-за кордону, або контактувала з інфікованими. Втім, МОЗ вже заявляє про перші випадки зараження і всередині країни. Найбільше зареєстрованих у Києві – 132, в області – 57, на Буковині – 104, на Тернопільщині – 98, на Івано-Франківщині – 64 і на Черкащині – 52 випадки коронавірусу. Єдиний регіон, де не зафіксовано COVID-19 – це Миколаївщина. Крім того, 32 українці лікуються від коронавірусу за кордоном. Як діє країна у перші тижні епідемії, має вирішальне значення у поширенні хвороби. Тому нині для України особливо важливо вжити максимальних обмежувальних заходів. За підрахунками фахівців, ізоляція вже зберегла життя приблизно 59 тисячам людей у світі. А відомий китайський вчений, який брав активну участь у дослідженні коронавірусу, заявив, що нині найбільша помилка Європи та США – не носити маски. Адже хвороба розповсюджується під час розмови чи просто дихання – а в багатьох людей симптомів немає, хоча вірус вже є в організмі. Зокрема, так сталося і на Франківщині. Там у перинатальному центрі померли 2 жінки. І тільки згодом з'ясувалося, що в них був коронавірус. Новини з регіонів. Далі в репортажі. В Івано-Франківському перинатальному центрі вже 2 смерті від коронавірусу. Діагноз підтвердили у 60-річної жінки, яка померла позавчора. У заклад вона поступила на операцію. 2 дні тому COVID-19 вбив породіллю. Її з високим тиском привезли у пологовище 10 березня, а 29-го різко піднялася температура. Їй стало гірше. Родичі запевняють, заразитися жінка могла тільки в лікарні, адже весь цей час вона ні з ким не контактувала. Каже, сижу на коридорі, роблять у нас дезінфекцію, бо 2 жінки вагітні дістали тут у палаті температуру. І їх забрали, вона з ними лежала в палаті. Вони дезінфікували палату, вона казала, що 2 години сиділа на коридорі.
Немовля вижило, а його маму сьогодні хоронили. Породілля в лікарні заразитися не могла, запевняє керівник закладу. Водночас тут ще 4 пацієнтки з температурою. Експрес-тести негативні. Лабораторні аналізи чекають завтра. Також інфіковані 4 лікарів. Пологовий поки не закриватимуть. Спалах коронавірусу фіксують у сусідній Тернопільщині. Тут уже 98 випадків, більшість у Монастириському районі. Хворіють десятки сімейних лікарів. Рятувати людей нікому. На підмогу приїжджають медики з інших районів. Всього висіяно 32 чоловіки медичного персоналу, з них 8 лікарів. Всі знаходяться на самоізоляції. Масок, халатів, бахіл, рукавичок не вистачає. Швидка допомога також паралізована. Без кисневих масок і засобів дезінфекції. Немає ніякої готовності гасити те вогнище, екстрено надавати допомогу хворим, які будуть хворіти в важкій формі. Така ж проблема у Козівському районі. Днями виявили коронавірус у терапевта. Нині вся районна лікарня на обсервації. Понад 300 медиків вдома. Лікарі звернулися до президента, мовляв, заклад не оснащений, засобів захисту мало. Щоправда, на камеру говорити бояться. Мені не треба проблем, розумієш? Мені проблем не треба. Медики Луцької міської лікарні теж просять допомоги. Треба маски, респіратори, захисні окуляри, комбінезони та дезінфікуючі мийні засоби. Сьогодні у цій лікарні виявили 4 випадки коронавірусу у медиків реанімації. Нині відділення закрили. Перед тим COVID-19 виявили в директорки цієї ж лікарні. Про неготовність протидіяти коронавірусу заявляє і персонал Одеського обласного клінічного медичного центру. Наша больниця ніяк не приспособлена оказувати допомогу інфекційним больним. У закладі не вистачає персоналу, ліків і витратних матеріалів. Не відповідає і кількість заявлених ліжок. Натомість керівництво лікарні запевняє, підопічні просто не знають повної ситуації. Ми повинні виділити місце для житла працівників, це за счет цих коек. Місце для житла обсервації працівників. Ми приймаємо не більше 120, в випадку опасної і масових поступлень 150, більше немає. У центрі визнають, волонтери і благодійники допомагають більше, ніж область. В адміністрації виправдовуються, мовляв, постачальники постійно зривають угоди. Та відзвітували, лікарня таки отримає від держави 40 мільйонів гривень. Ірина Тимчишин, Катерина Курбанова, Назар Бурхан, Факти, ICTV. На передовій за минулу добу було 14 атак. Один наш військовий загинув і 3 поранені. Сьогодні ворог вже гатив 13 разів, 2 армійців зазнали поранень. Тим часом в окупованих Донецьку і Луганську виявили по одному інфікованому коронавірусом. Зокрема, на Донеччині захворіла жінка, яка приїхала з Москви. Як на Донбасі борються з коронавірусом, дізнався наш Володимир Михайлов. Терапевтичне відділення, карантин, вхід заборонено. Ще тиждень тому в Рубіжанській лікарні були звичні медичні будні. Тут приймали пацієнтів, готувались до коронавірусу і навіть встигли отримати один позитивний результат. Однак тепер тут, як після холодного душу, разом з інфекційним відділенням закрите ще одне терапевтичне. Чоловік знаходився до цього з пневмонією, поступив туди і лічив пневмонію. Ну, течення було складне, затяжне, тому вирішили провести експрес-тест, який у нас в достатньому кількості є в лікарні. Увидели два положительных. Мы провели дважды, и два положительных результата перевели в пятницу в тот же день, когда провели, перевели человека в инфекционное отделение. Тепер терапевтичне відділення не приймає нових і не виписує пацієнтів, які одужали. Їх майже 30. До того ж, 24 працівники медперсоналу, які контактували з хворим, також на карантині. В п'ятницю вони пройдуть повторний експрес-тест. По согласованню з лабораторним центром, совместно ми працюємо, значить, вони... повышенные требования к средствам индивидуальной защиты, стараются не покидать отделение. Они уходят домой, они находятся, ну, как бы их семьи, ну, полуізоляції, так можна сказати. Попри те, що в області виявили перший випадок коронавірусу ще тиждень тому, зараз їх офіційно 3, то досі не роблять тести полімеразно-ланцюгової реакції. Зразки відправляє до Києва лише при позитивному експрес-тесті. Очільник області обіцяє все виправити в найближчі дні. Зараз є десь 1000, ну, напевно, 1700 зараз, бо ми витрачаємо їх все ж таки. Більше того, в п'ятницю в нас вже де-факто працює лабораторія. Єдине, що офіційно, вона буде працювати вже з п'ятниці, тому що ми отримуємо там необхідні реактиви. Поки в області очікують на реактиви, Рубіжанська лікарня одна за одною приймає нових пацієнтів з підозрою на коронавірус. Робота стала ж фактично опасною для вас. Ну і що? А ви не забувайте, ми ж діти, внуки. Їх кормити теж треба. Я не кушати хочу. Так що
Мені по барабану. Рубіжанське інфекційне відділення взяте під цілодобову охорону поліції. Воно відреставровано 3 роки тому. Однак тут є одна велика проблема. На одне відділення працює лише одна лікар-інфекціоніст. А ви доктор? Зараз в інфекційному відділенні 30 койко-місць. Зможуть розгорнути ще 20. В наявності 5 апаратів штучної вентиляції легень, але потрібно ще стільки ж. А ви зараз аналізами, так, прямо йдете? Лікарня, яка перша в області прийняла коронавірусний удар, швидко пристосовується до нових обставин. А костюм де? Тут не виключають. Коли в області запрацює ПЛР-лабораторія, випадків коронавірусу може стати в рази більше. Опасна. Не боїтесь? Ну, как все люди, так и мы боимся, наверное. Это какая машина по счету у вас уже? Сегодня 2-я. Володимир Михайлов, Артур Турович, Микола Назаров. Факти ICTV. МВС не дозволить більше жодного чартерного рейсу, щоб повернути українців за кордону. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав міністр Арсен Аваков. Він наголосив, що навіть після настійливих прохань президента обмежити свої подорожі, люди знову вирушають у небезпечні мандри, а потім вимагають, аби їх негайно евакуювали. Після прильоту ж ігнорують вимоги карантину і просто тікають з обсервації. При цьому наражають на небезпеку мільйони українців, зазначив міністр. Аваков повідомив, що усі, хто нині перебуває на обсервації, медики візьмуть аналіз на коронавірус. Якщо він буде негативний, відправлять додому на самоізоляцію. А на тих, хто тікав з автобусів, чекає штраф до 17 тисяч гривень. Якщо ж виявиться, що втікачі заразили когось коронавірусом, проти них порушать кримінальну справу, заявив міністр МВС. Это свинство не по закону, не по суду, по совести. Вы погуляли, а теперь хотите домой любой ценой, а вось пронесет и плевать вам на безопасность других? Так нельзя. Это нечестно по отношению к миллионам людей, живущих в стране. У світі коронавірус вже виявили у 911 тисяч людей. Понад 45 тисяч померли. Одужало 190 тисяч. В Америці, Франції та Іспанії смертність від коронавірусу сягнула рекордних показників. За останню добу у США жертвами хвороби стали 912 людей. У Франції майже 500, в Іспанії 864. Тим часом в Італії смертність за останні дні знизилася, але нових випадків побільшало. Німеччина вже подовжила карантин до 19 квітня. Тим часом Єврокомісія опікується економічними наслідками пандемії. Брюссель пропонує державним компаніям перевести працівників на скорочений робочий день. Це пом'якшить удар від фінансового колапсу, так як Єврокомісія робила під час кризи 2008 року. Великі світові компанії перепрофілюються, щоб випускати продукцію для боротьби з коронавірусом. Зокрема, Tesla отримала ліцензію і виробляє апарати штучної вентиляції легень. Напередодні її очільник Ілон Маск оголосив, що надаватимуть їх лікарням безкоштовно. Апарати не зберігатимуть на складах, їх одразу з конвеєра відправлятимуть туди, де вони необхідні. А знаменитий автовиробник Lamborghini тепер шитиме захисні маски на заводі у місті Сан-Агата-Болоньєзе. Планують випускати по 1000 масок щодня. Там також вироблятимуть інше захисне екіпірування для медиків. Його друкуватимуть на 3D-принтерах по 200 одиниць на добу. А британське відділення мережі магазинів IKEA надає свої приміщення під тимчасові лікарні та центри тестування на коронавірус. Один із таких уже обладнали в Лондоні. Українська промисловість підраховує майбутні збитки від різкого збільшення ціни на електроенергію. У березні вона піднялася на 35%. І це при тому, що саме промисловість останнє, що тримає економіку від колапсу, пов'язаного з карантином. На підприємствах в Україні працює 2,5 мільйони людей. Якщо ціна на електрику не впаде, це позначиться на економіці, адже передусім можуть зрости ціни, та й компанії зазнають непоправних збитків. Експерти зазначають, нині вартість електроенергії у нас вища, ніж у країнах Європи. Подробиці далі в репортажі. Великі компанії рахують великі збитки. 30 березня ціна на електрику різко стрибнула на 35%. В умовах пандемії, а відтак і неминучої економічної кризи, це –
Край безвідповідально, кажуть на підприємствах, адже така ціна добиває вітчизняну промисловість. На заводі «Інтерпеп» працює 12 тисяч співробітників. Геннадій тут понад 8 років. Найбільше боїться залишитися без роботи. В отличие от многих других, наш завод до сих пор работает. Нас возят на работу, я получаю зарплату. Что я буду делать, когда завод остановится? Закриття виробництв цілком реальна загроза, адже електрика в Україні чомусь дорожча, ніж у Європі. Причому різниця просто вражає. Скажімо, порівняно із Румунією, Угорщиною і Польщею, вона у нас удвічі вища. У профільному комітеті парламенту визнають, такого стрибка ціни аж на 35% наша економіка просто не потягне, а українська влада поки бездіяльна. Більше того, бачаються ознаки змови монополістів з чиновниками в інтересах виробників електроенергії і проти інтересів споживачів. Український ринок енергетики достатньо монополізований, і серед монополістів є лобісти, які постійно лобіюють якісь правила, які їм вигідні, або якесь обмеження конкуренції. Було прийнято там певне рішення, яке трохи обмежувало конкуренцію в березні місяці, і це призвело до того, що ціна зросла. Так працює ринок. І якщо на ринку менше конкуренції, а більше монополізація, це відразу супроводжується зростанням ціни. Та промисловість чекати довго не може, адже вона дає роботу 2,5 мільйонам українців. Ситуацію напряму може вирішити уряд, кажуть у економічному комітеті ради, і готують звернення до прем'єра, голови НКРЄ та виконувача обов'язки міністра енергетики. Відбувається диверсія проти української промисловості. Споживачі платять за електричну енергію на 35% більше, ніж навіть було влітку, коли запускався ринок електричної енергії. Промислові підприємства зараз, вони є останнім бастіоном економіки перед повною зупинкою економіки. Депутати наголошують, що уряд має усі важелі, аби виправити ситуацію і врятувати цю галузь, яка зможе витягнути із кризи усю країну. Христина Венгляускайте, Ольга Чайко, Денис Сінегін, Факти, ICTV. Росія щороку краде з Чорноморського шельфу України понад 1,5 мільярда кубометрів газу. За 6 років анексії викачено вже 11 мільярдів. Україна, звісно, протестує, судиться, але Росія продовжує активно видобувати. Чи вдасться таки змусити агресора відповісти за незаконні дії, дізнавався Олексій Савіцький. Понад 1,5 мільярда кубів. Саме стільки газу Росія щороку краде з українського шельфу. Всі 6 років за анексії Криму окупанти нещадно експлуатують вкрадене майно українського «Чорноморнафтогазу». Зокрема, 4 бурові установки, які продовжують бурити наш шельф і вже викачали з нього майже 11 мільярдів кубів газу. Вітчизняна морська охорона регулярно фіксує переміщення установок 4 українськими родовищами. Востаннє одразу 2 бурові помітили в якихось 120 кілометрах від Одеси. І на вишках були не лише газовики. Об'єкт охороняють озброєні до зубів російські військові. Нами неодноразово було зафіксовано і переміщення самопідйомних бурових установок, і наявність на них озброєних людей, які з наближенням кораблів морської охорони наводили зброю. Крім того, на морські установки окупанти встановили радіолокаційне обладнання. Воно дає можливість ретельно стежити за навколишніми водами. Таким чином, морські бурові росіяни перетворили на військово-розвідувальні об'єкти. При цьому Кремль цинічно просить Захід про скасування санкцій через пандемію коронавірусу. Українські фахівці наголошують, аби не допустити цього, світу варто постійно нагадувати про злочини Москви. Російська Федерація веде активні дії не тільки військові, на сході України, а також агресивно себе веде на шельфі Чорного моря, а саме в економічній зоні, яка належить Україні. Паралельно Україна продовжує відстоювати свої права на вкрадені 6 років тому кримські активи, включно з буровими на Чорноморському шельфі. «Нафтогаз» судиться проти Росії в Третейському арбітражному суді Гааги. І за анексоване майно вимагає багатомільярдну компенсацію. Ми вже виграли першу стадію. Була підтверджена так звана юрисдикція, тобто то, що у нас є відповідні права, а у Російській Федерації є відповідальність за ці активи. Зараз мова йде про те, як визначити суму заданих збитків. Тому от ми її визначили у 8 мільярдів доларів. Слухання в цій справі продовжиться вже в травні, а на рішення суду чекатимуть протягом року. Фахівці попереджають, процес буде нелегким, бо схожих випадків анексії активів морське право ще не знало. Утім, шанси на перемогу високі. Факт є фактом. Активи украдені. Це, по суті, кража активів
В які юридичні формулювання це все буде визначено судом, це інша справа. Упевненості в перемозі українським фахівцям додає й позитивний досвід у попередніх арбітражах проти «Газпрому». Тож навіть якщо Росія не поверне крадені бурові та газ, то хоча б отримує за це справедливе покарання, сплатить величезну компенсацію. Олексій Савіцький, «Факти», ICTV. Соціологи дізналися, як українці ставляться до можливих обмежень через карантин. Опитування провела соціологічна група «Рейтинг». Запровадження надзвичайного стану готові підтримати 49% респондентів, а от 43% – проти. При цьому 83% – за можливу заборону проведення масових заходів, страйків, мітингів в умовах надзвичайного стану в країні. 71% не заперечують проти можливого обмеження в'їзду і виїзду в окремі міста та області. 74% українці вважають, що потрібно запровадити штрафи для людей за порушення карантину, але 19% – проти такої ініціативи. Водночас, щодо можливого надання державі права примусово вилучати майно в юридичних і фізичних осіб в умовах надзвичайного стану, абсолютна більшість, 80% проти таких заходів. Тільки 14% підтримують. На цьому факти вам бажають гарного вечора. Все буде добре, переживемо. Побачимось завтра.